Ми родина Корсунів. Мене звати Ігор. Мене Василина. Ми з Хмельницького. Так вийшло по службі, що я перевівся у Маріуполь накануні війни 23 лютого 22-го року і буквально зустрів одразу війну. Було незрозуміло, було страшно, було все невідомо. І ми обороняли Маріуполь безпосередньо в морпорту, морському порту, і також були разом з іншими безпосередньо з азовцями, з іншими родами військ, були на різних позиціях в місті. І так вийшло, що при пересуванні там на інше місце потрапив полон. Це відбулось 7 квітня. Одразу за декілька днів відвезли мене в Оленівку, де близько місяця там перебував, потім два місяці перебував в Донецькому СІЗО, і останніх там 5 з лишнім місяців перебував вже безпосередньо в Горлівці. Ну, насправді, як і дружина сказала, що ми віруюча сім'я, і насправді весь час допомогу шукав тільки в Бозі. Бог дарував мені, я його просив, він дарував мені новий заповіт з псалмами. Він пройшов всі місця перебування в полоні, також мені вдалося його з ним і вернутися з полону. Такий для мене як пам'ятка, він в потрьопаному такому стані, але в мене була змога давати іншим читати безпосередньо, розказувати людям, підкріплювати людям вірі. Я молився за людей. Ми останні місяці ми з діаконом Православної церкви організували таку маленьку церкву, де і зранку, і ввечері ми збирали людей, всіх охочих, і ми молились, ми читали слово. Дуже такий час усвідомлення в полоні, да? Хто ти, хто Бог, і де Бог перебуває в той час, і яке Бог взагалі відіграє місце в житті людини. Знаєте? І для мене були, ну, такі, знаєте, як, не можу сказати, що переродження, але я ще більше доторкався до Бога, був ще ближче з ним, і він, як би там не звучало би, але він відповідав мені, да, і, ну, дійсно, я не знаю, якби не Бог не дарував мені віру в нього, я, ну, не знаю, як би я пройшов би цей шлях. І насправді дякую Богу, що він вивів мене, і дяка нашому Богу. Це був довгий час, це було 9 місяців полону, і мені теж давала сила віра. І знаєте, ми потім вже коли жартували, коли Ігор повернувся з полону, ми казали, що ти знаєш, за тебе молилася півсвіту, бо в нас багато друзів є за кордоном. І, ну, де тільки є друзі, вони всі молилися, всі, ну, підтримували молитовно. Я то, ну, вважаю, що цей час саме, ну, завдяки їм, ну, вдалося пройти його легше. От, і... Це пауза, щоб можна було писати. Знаєте, були різні моменти, і коли ти усвідомлюєш, що ти не можеш нічого, ти маленька людина, яка ні на що не впливає, і ти не можеш нічого, ну, піти туди і визволити. Знаєте, мені інколи казали, я сама з Луганська, ну, я там родилася, в 14-му році переїхала, і мені казали, а ти би поїхала би в Горлівку? Я кажу, поїхала би, бо я знала, ну, дізналася, де чоловік є,
І я кажу, я би поїхала, кажу, але в мене є ще відповідальність дитина, тому я кажу, не можу це зробити, бо, кажу, дитина залишиться без батьків. І, ну, було, деякі вважали, коли я казала, що я там, ну, писала ДНР, казали, що ти якась навіжена. Я кажу, знаєте, кажу, якщо Бог відкриває тобі якийсь путь, ну, ти може, ти повинен їм скористатися. І, ну, коли Ігорю надіслала листа, він казав, я отримав листа, це, знаєте, це було неймовірно, що, ну, всі такі кажуть, і що, каже, відійшлеш? Я кажу, відійшлю. Я там просто, ну, така, ну, історія, що я там в те ДНР писала, писала, я з ними там торгувалася, кажу, мені треба відіслати, вони кажуть, ні. Звісно, я знайшла потім інші путі, знайшла, як можна було відправити посилку туди. І, знаєте, так було цікаво, що я вірила, що Бог, ну, все-таки звільнить Ігоря до 31 грудня. І так сталося, що я така відправляю посилку. І були тоді обміни частіше. І, знаєте, раз не міняють, другий раз не міняють. Я така думаю, як це так? Думаю, я, ну, повинні поміняти, обміняти, посилку відправила. Повинен, думаю, все, отримає посилку, роздасть хлопцям і додому. Тому переломний момент був, це було 30 грудня, коли я молилася, ну, Бог просто до мене проговорив серце, що каже, просто довірся мені. 31 грудня його обміняли, коли він приїхав, вже повернувся. Мені спочатку зателефонували, не Ігор, там командир, він каже, ну, ви там можете передивлятися квитки, ще не поміняли, але тримаємо кулаки. Я така вже купила квитки, думаю, я знаю, що поміняють, якщо Бог говорить, то він робить. І його поміняли, і вже 1 січня ми зустрілися з Ігорем. Було, знаєте, і я впевнилась тоді, що Бог вірний. Ну, Бог насамперед, він вірний. Якщо він обіцяв провести, він проведе. Якщо він обіцяв повернути, він поверне. Якщо він щось обіцяє, він обов'язково це зробить. Ми, як люди, хочемо, щоб це було швидко. Але інколи він каже зачекати. Це саме було моє нелюбиме слово. Поки я чекала, знаєте, мені кажуть, тобі треба чуть-чуть зачекати. Я кажу, я вас дуже люблю, але чекати, кажу, я вже не хочу. Ну і Бог, він, знаєте, він бачить, в кого залишилось скільки сил. І, знаєте, він дає по вірі і по нашим силах. Більше він не дає. І тому, я думаю, сьогодні саме тут ми разом, тому що це є, ну, Божа любов до нас, в першу чергу.